Вітаю, в прямому ефірі «Тема дня» в студії Олександр Рубан. 25 жовтня Житомирська обласна рада запровадила мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території Житомирської області. Таке рішення ухвалили на сесії депутати. Ми рекомендуємо нашим комунальним закладам, а також приватним відмовитися від російського продукту. Це також і там це російський цей шансон, який несе з собою не тільки російську мову, а й російську ментальність, тут чужу для України. Перестали російську мову фактично за свій рахунок спонсорувати і підтримати. Не має бути так, що ти включаєш якесь телешоу, а там два ведучих, один російськомовний, другий україномовний. Це називається мовна шизофренія, коли нам нав'язують, що нормальність, коли одночасно двома мовами спілкуються. Ми рекомендуємо утримуватись і будемо з такими порушниками, хто не дотримується цієї рекомендації, проводити роз'яснювальну роботу. Це популістське рішення, це копіювання такого ж рішення, яке в вересні ухвалила Львівська обласна рада. І то рішення Львівської обласної ради розкритикував навіть посол Канади в Україні. Саме за популізм. Воно впливає тільки на те, що воно створює підстави для різноманітних конфліктних ситуацій, політичних і правових. Тут є і певні відхилення від компетенції місцевих рад. В даному випадку обласна рада перевищила свої повноваження. Я думаю, що воно пов'язано з передвиборними інтересами тих чи інших політичних сил в місцевій раді. В Україні багато людей говорять російською, пишуть російською, реалізуються російською, і від цього зміст, сутність їхнього творчості не стає рускомірною, скажімо так. Публічне використання означає показ в будь-яких публічних містах, тобто куди вхід вільний. Це може бути кав'ярня, будь-який клуб, стадіон, театр, кінотеатр. Він не поширюється на приватні будівлі, тобто в офісі, якщо це не є магазином чи кав'ярнею, ну, відкритим офісом. Тобто або вдома ви можете це дивитись. Це, зокрема, і не відповідає закону новоприйнятому, який регулює використання української мови. Там є квота, але вона точно не 100%. Швидше за все, це буде мати зворотній ефект і підіграє силам реваншу в Україні. Ми нарвемось, по-перше, на мобілізацію проросійського електората, відштовхування російськомовного українського електорату, плюс ми будемо мати дуже головну біль в європейських інституціях, куди ми весь час бігаємо по гроші і підтримку яких весь час шукаємо. Отже, про даний мораторій ми сьогодні будемо говорити з депутаткою Житомирської обласної ради Оленою Галагузою. Вітаю. Вітаю. Олена, до того, що ви будете так само розглядати це питання на комісію, головою якої є саме гуманітарна комісія, повернемося згодом, ви одразу захотіли прокоментувати те, що почули. Будь ласка. Я почула там коментарі двох людей, які дистанційно відповідали вам, я так зрозуміла, що по телефону. І вчора я виступала на Одеському телеканалі. Дуже мила бесіда була насправді і дискусія. Я говорила там і тут, повторюся, що ті люди, які хочуть бачити один негатив, і таких вистачає, на жаль, звичайно, вони будуть спотворювати, маніпулювати. Ті, які хочуть із цього рішення взяти максимум позитиву, буде, безумовно, тільки плюс. Тому кожен трактує по-своєму, як зручніше. Я завжди кажу, є люди, які працюють з любов'ю, а є ті, які працюють з ненавистю. Як депутат, ви підтримували дане мораторій? Наша вся фракція підтримувала це рішення, тому що воно нам ідеологічно близьке. Отже, щодо позитиву, який саме позитив, ви бачите? Позитив в тому, що ми маємо вплив, не просто рекомендаційний, а вплив і контроль над 128 комунальними підприємствами і комунальними установами Житомирської обласної ради. І тому я підкреслюю, що ми після сесії найближчим часом зберемо позачергове засідання комісії з гуманітарних питань, де в першу чергу розглянемо це питання щодо адаптації рішення обласної ради, як наші комунальні заклади будуть працювати. Тому що ми хочемо зібрати міжвідомчу групу, запросити туди культурологів, мистецтвознавців, артистів, які пропагують саме українську музику, щоб ми сіли і опрацювали єдиний механізм. Він, я не кажу, що єдиний можливий, але стартовий такий крок для того, щоб рухати далі. І ось говорив колега за Львівську
обласну раду, що у вересні було прийнято подібне рішення, то я хочу сказати, що Житомирська обласна рада і Житомирщина загалом буде першим регіоном, де буде практично втілюватися це в життя. Тому що я особисто проти будь-якого популізму. Зрозуміло, проте як буде саме втілюватись пізніше? Ми чули коментар Сидіра Кізіна, депутата Житомирської обласної ради. І, зокрема, він казав про засоби масової інформації, про радіо. Чи в проєкті рішення йдеться щось про засоби масової інформації, адже ними займається, як невідомо, є зрозуміло, закон про телебачення так. і радіомовлення України, є Нацрада, є Держкомтелерадіо. Звичайно, і ми пам'ятаємо про квоти, які були впроваджені в життя, і зараз відомо, що буде ця квота збільшуватися, і це прекрасно. Тобто, я думаю, що можна робити звернення будь-куди. І ми дуже часто це робимо. Наприклад, Житомирська обласна рада звертається до президента, до Кабінету міністрів України, до інших установ, які, наприклад, займаються саме радіомовленням, телебаченням. Можна звертатись. Інша справа, де ми маємо впливати і де ми реально можемо це робити. От я думаю, що треба ці речі розрізняти і діяти відповідно до ситуації. Ось саме даний проєкт рішення, на що в ньому, про що йдеться і на що він може впливати? Я нагадаю, що, по-перше, я не є автором проєкту рішення, але я сказала на початку, що вся наша фракція підтримала. Мова про те, що в період окупації, відомо, що зараз на Сході і на Півдні відбувається війна, просто в різних масштабах, там збройна, в Криму гібридна війна, і окупували Крим, це факт. До завершення цієї війни ми вважаємо доцільним все-таки обмежити ці речі саме з точки зору використання російськомовного культурного продукту. Так, нас запитували, що ви маєте на увазі під цим культурним продуктом. І я наведу приклад установи, яка, на жаль, нам не підпорядковується. Це комунальне підприємство «Парк» Житомирської міської ради. Я чула масу нарікань. Але ж є органи місцевого самоврядування. Так, я зараз скажу про це. Так. І я здивована, що сьогодні, до речі, була сесія Житомирської міської ради. І де жоден депутат не встав і не порушив питання з приводу цього мораторію і в місті. І тому наше засідання, яке ми скличемо... Але в даному випадку, в принципі, це мають розглядати депутати Житомирської обласної ради. І ви, як депутат, можете прийти. Звичайно, так само можу. Туди. Але чому мене... тоді не приходили, якщо хотіли, не приходила, щоб розглядали? Тому що я не була на місці, це по-перше. А по-друге, там є також колеги автора даного проєкту рішення, його фракція, і це їхнє питання. Да, можливо, на наступній сесії. Мова про інше, що є оце комунальне підприємство «Парк Житомирської міської», а не обласної ради. І батьки нарікали про те, що коли вони гуляють, стоять гучномовці на стовпах і лунають радянські пісні. І вони так і сказали, а чому не українські? Дуже цікаве запитання. Я б сказала, риторичне в час, коли Україна незалежна. Тобто навіть батьків позбавили права вибору, розумієте, одразу радянські пісні. Навіть там взагалі про квоти не йдеться. То от в даному випадку цей мораторій, це рішення може підштовхнути до розвитку, до поштовху, щоб навпаки більше локалізувати свій український культурний продукт. Зокрема, ще цікаве наступне питання. Якщо будете згодом розглядати на депутатських комісіях, що робити з даним мораторієм, тоді навіщо голосувати? Можливо, одразу потрібно були внести правки до проєкту рішення? Важливо тут розглянути кілька моментів. Є політична заява, да? Тобто сесія – це присутні 64 депутати обласної ради, коли є можливість всім, звичайно, з'явитися. Це керівники всіх районів, це керівники силових органів. Маса людей, всі журналісти. Тобто в одному місці в один час акумульовано багато людей, які фактично представляють область, так чи інакше. І всі чують, що відбувається, і кожен обирає для себе пріоритет – український чи не український. І, в принципі, голосування, воно було дуже промовисте в сесійній залі, тому що не всі депутати підтримали з різних міркувань. Я зараз не збираюся обговорювати це, тому що я завжди кажу, що ми в наших діях, в житті керуємося якимись ціннісними орієнтаціями. От на той момент вони обрали таке. І це їхній хрест, їм з цим жити. Отже, хочеться нагадати, що всього 7 депутатських фракцій в Житомирській обласній раді, було присутніх тоді на сесії 57 депутатів, проголосували 39. Були проти 6 депутатів фракції ВО «Батьківщина», також не голосувала фракція «Опозиційного блоку», до якої ми звернулися. Власне, звернулися до Раїси Гулої, щоб вона пояснила позицію своєї фракції і свою власну позицію. Ну, я не голосувала, тому що я люблю українську мову, це моя рідна мова,
Але я вважаю, що всі люди повинні знати інші мови. І ту ж англійську, і іспанську, і російську. І те, що російську мову ми не підтримали, все-таки те рішення, яке подали фракція «Свободи», це наша позиція. Саме позиція «Опоблоку» в тому числі? Ваша і «Опоблоку»? Так, так. Захотіли прокоментувати, можете, будь ласка, коротко? Так, коротко. От дивіться, ще раз нагадаю, 64 депутати, тобто більшість, хоча б з перевагою в один голос, це вже 33 голоси, да? А ви сказали, і ми це знаємо, що 39, тобто вже більше, ніж просто незначна перевага була. 39 голосів – це істотно. Далі, я ж кажу, у кожної фракції є своя позиція, у них своя, але я хочу сказати, що їх шпрехи дойч, I speak English і мові по-польську. Тому навіть в цих питаннях проблеми немає, але її політизують. Оцей мораторій дійсно політизують. А я б не хотіла, щоб його політизували, бо це державницьке питання. І в цьому головна відмінність. Ще таке питання. Зокрема, ви ініціювали розгляд даного питання і наступний проєкт рішення на комісії, головою якої щодо адаптації цього рішення. Да, це була моя ініціатива. Я особисто спілкувалася напередодні з головою обласної ради Володимиром Васильовичем Ширмою. І я ж кажу, бо нам не хочеться, щоб це було просто концептуально, поговорили, зробили медіа-картинку, інформаційний привід для тих, хто дуже за агресора, поколотити, показитися, іншим просто покричати. Крику тут не буде. Тут будуть конкретні дії, і я вам сказала, де. Зокрема, до цього ви казали, що вам не подобаються деякі нюанси щодо музики, яка є в КП «Парк». Є закон про статус депутатів місцевих рад, і ви маєте право виступати, звичайно, на сесії, да, зокрема, в Житомирській міській раді. Звичайно. Чи будете це робити? Чи ні, будете так впливати? Я постійно і говорила, і раніше з приводу цього комунального підприємства, що там відбувається, це взагалі дивує, що там і спадщина нашого... Чи будете виступати перед депутатами Житомирської міської я ради на сесії? Я людина дуже відкрита, публічна, і коли в мене буде час, я обов'язково прийду на сесію і скажу, що я думаю з цього приводу, тому що там взагалі дивна ситуація відбувається. Але у нас дивно, коли деякі вистави для дітей, також не питаючи батьків, ставлять російською мовою. Такі є теж дитячі вистави в місті Житомирі. І тому, я ж кажу, зараз дуже говорять про права людей. А чому тоді не дотримуються права українців, даруйте? Чому ми взагалі ставимо це питання? Тобто, не питаючи, їх ставлять перед фактом. Оце, мені здається, неправильно. Щодо діяльності комунальних підприємств Житомирської обласної ради, як саме розгляд може бути надалі? Що може бути далі? Наприклад, у нас постійно відбуваються ранки, дитячі ранки, особливо ось напередодні Різдвяних свят. Можуть бути якісь пісні радянські? Можуть. Ми не виключаємо цього. Є репертуар український? От ви ж згадайте, коли встановлювали квоти щодо української музики на радіо, що тоді говорили опоненти? Нічого немає. А тут хлоп, є все, і більш ніж треба. І зараз постійно все робиться, знімаються кліпи. І, до речі, наш земляк Артем Кондратюк теж ось нещодавно продемонстрував свій кліп. Тобто проблеми в цьому взагалі немає. Так само і в цих ранках. Ми оцією міжвідомчою групою, про яку я зауважила раніше, ми зберемося, і от ці рекомендації, вони ж, я не сказала, що будуть основоположними. Ми будемо розвивати їх, ми будемо запрошувати ще людей з боку, які мають ще свої пропозиції. Не треба говорити, що тільки в Житомирі такі розумники. Я особливо запрошую людей з районів, тому що я знаю, що у вас є прекрасні місцеві колективи. Це, наприклад, ті ж бовсунівські бабусі на Полісі. Чому ми не маємо таких людей популяризовувати? У нас що, немає кого показувати, немає кого слухати? Є. Натомість нам, вибачте, втюхують якийсь низькосортний продукт. То в даному випадку ми говоримо про театри як комунальні заклади. Це саме філармонія. От, наприклад, театри, філармонія, так, інші комунальні установи. Тобто це ми не обмежуємось лише культурним комунальним продуктом, але й іншими закладами. А іншими це якими? Ну, є різні заклади, наприклад... До прикладу, щоб розуміти, на що це може вплинути. Наприклад, це санаторій Дениші. От де гарантія, що коли там якісь свята відбуваються, а вони точно там відбуваються, що немає того, про що ми говоримо. Розумієте? Там багато людей проходять реабілітацію.
зокрема, учасники АТО. Я не впевнена, що їм, я не кажу, що це є в санаторії ДНШ, але на всяк випадок краще таку інструкцію мати до озброєння. Я не впевнена, що їм буде приємно слухати якісь пісні, які суперечать їхнім внутрішнім цінностям. Про це мова. Угу. А якщо все ж таки це пісні, які не суперечать їх ідеологічним цінностям, вони проукраїнські, але ці пісні російською мовою? Які? Ну, до прикладу, такі ж є. Ну, це треба розбиратися, але я ж кажу, що тут треба пріоритет ставити саме на українську культуру. Зрозуміло. Так само брали коментар у одного з організаторів концертів в Житомирі і області. Давайте послухаємо, власне, його позицію. Я вважаю, що дане рішення є популістичним, так як, ну, в першу чергу треба акцентувати увагу на волюючості зрителя. Он покупатель даного продукта. Данное решение облрады было принято против этого продукта. То есть люди, которые ходили на концерты русскоязычных артистов или коллективов, они, естественно, будут, скажем так, ущемлены тем же самыми правами. Я считаю, что данное решение не есть актуальным. Данное решение должно быть отменено, так как не будет артист, который приедет сюда, перестраивать свой репертуар. Потому что есть группы, легендарные группы, которые, скажем так, в Украине популяризировали Украину. И у некоторых групп 95% русскоязычного контента. И что они будут, скажем так, из-за того, что есть решение двух облсоветов, это Львовский и Житомирский, что они должны будут ехать уже с то есть украинизированным своим контентом, или они будут выступать с теми хитами, которые любят зрители, те же самые спектакли, которые проводят коммерческие, которые в драмтеатре, они тоже на русском языке. Потому что есть мова оригиналу. То есть мова оригиналу це є російська мова. Я считаю, что данное решение со стороны облради является неправомерным, так как у нас есть основной закон, это Конституция Украины, и главная статья номер 10, пусть данные депутаты почитают, ознакомятся, там четко черным по белому написано, что государственным языком Украины есть украинский, и есть по закону развитие русского языка и языков нацменьшинств. Так это что означает? Ущемление этих нацменьшинств? Ми вже використали два коментаря, там, де було сказано, що це неправомірно. Чи правомірно? Все, що стосується рекомендаційних речей, це цілком правомірно. І навіть автор цього проєкту рішення, яке набрало більшість голосів, він наголошує на тому, що в першу чергу це рекомендаційний характер, а я доповню тим, що якраз на свої комунальні заклади ми можемо впливати і контролювати. З приводу порушення чиїхось прав. По-перше, у мене є теж російськомовні друзі. Ви що думаєте, що ми з ними чубимося? Ні. Ми абсолютно нормально ладнаємо і спілкуємось. Хтось перед тим, як я йшла на ефір, жартував: «Галагуза запретіть Чебурашку», чи «Житомирська обласна рада заборонить Чебурашку». Ви знаєте, я зараз зацитую тут попугая Кешу, тому що деякі люди, які, я ж кажу, тільки одне зло бачать. «Свобода попугаям, пусть всегда будет солнце». Десь із цієї опери, розумієте? Тобто, вже зводять до маразму ситуацію. Тому що нічого поганого в тому, щоб, наприклад, пропагувати своє, я не бачу. Я знаю, про який гурт говорить цей чоловік, але він, наприклад, уже співає на слова нашої видатної поетеси, і я думаю, що справжнього національного героя Ліни Костенко. Вже потроху вони українізовуються. У нас, до речі, була дуже цікава розмова з колегами, які мають справу до шоу-бізнесу, щодо цих російськомовних виконавців. А чому б не звернутися до продюсерів таких виконавців, якщо вони, наприклад, виступають у Житомирі, і я ж кажу, ви можете перейняти цей досвід, я про інші міста, де вони приїздять зі своїми концертами, і щоб відсоток від концертів, так, російськомовних артистів відраховувався на потреби наших солдатів. Звичайно, мені можуть казати, що
держава ж забезпечує армію. Але я особисто і мої друзі допомагають 59-й бригаді, де цими днями загинув один солдат, ще двоє поранених. І я знаю, що їм потрібно. І, на жаль, держава всім не забезпечує. І якщо буде таке порозуміння саме з точки зору цих виконавців, і це дуже символічно буде, що співаючи російською мовою, вони допомагають українській армії. Дії мораторія можуть бути до якої дати, до якого числа, чи немає певних критеріїв? Так, як автор цього проекту рішення зазначив, до кінця окупації Російської Федерації. Повернемося до того, що казав автор, зокрема, рішення Сидіркізін, про покарання. Чи можливо воно, чи є, як саме можна контролювати? Я думаю, що коли ми зберемося, опрацюємо вже в реальному часі цей механізм, і потім уже з міжвідомчою групою, куди я запрошую принагідно всіх патріотів в першу чергу, тоді буде зрозуміло, як впливати. Тому що мені здається, якщо у керівника комунального закладу є здоровий глузд, він українець апріорі, і він не буде робити якісь провокації. Хоча є різні люди, про яких ми говорили. А яким воно може бути, зокрема, якщо... Ну, яке ви бачите, якщо ви будете розробляти разом з депутатами? Я знаю одне. От по своєму досвіду скажу, що у всіх депутатів є можливість за рахунок перевиконання бюджету виділяти кошти на соціальні заклади. І я признаюся по собі особисто, що нерідко я виділяю ці кошти не лише дитячим садочкам, школам, медичним закладам, але й культурним установам, які є тотально українськими. І мені здається, якщо керівник комунальної установи розуміє це, то він і без питань сам зацікавлений в тому, щоб йому сприяли. Тут не потрібно бути, знаєте, тираном. От з нас хочуть зараз зробити тиранів. Ні, ви не побачите тут тирана. Галагуза теж не є тираном. І обласна рада ні в якому разі. Але я ще раз наголошую, ми говоримо про державницькі ціннісні орієнтації і допомогу один одному в тому, щоб був розвиток. Давайте підсумуємо до кінця ефіру приблизно 5 хвилин. Чи потрібен, як це може виглядати надалі, як будете розробляти і... Ще раз скажу, дуже багато маніпуляцій і спекуляцій. Той, хто хоче бачити негатив, він його побачить, звичайно, буде обурюватися. Той, хто хоче бачити позитив, і я саме серед таких людей, ми допрацюємо, ми вдосконалимо, ми будемо бачити практичний механізм, там, де ми реально будемо впливати. Ми будемо додатково ще звертатися до закладів сфери обслуговування. Хоча нам кажуть, що от всі тут говорять, такі великі експерти, про закон, про Конституцію, а український споживач, до речі, дуже часто не захищений. Ви згадайте скандали в Києві, коли мережеві кав'ярні принципово не обслуговували україномовних відвідувачів рідною мовою, державною мовою. Принципово. І коли ми, наприклад, у нас була практика, що ми в Житомирі, не один рік навіть писали у книгу скарг такі зауваження закладам, вони поступово переходили на українську мову. І, до речі, коли вони вітаються українською, а споживач, наприклад, до них звертається російською, от тоді вони можуть перейти на російську. Тобто, я ж говорю, мова про захист прав українців, і нічого поганого в цьому немає. Вони казали, що також люди, які небайдужі, можуть звернутися і прийти зі своєю думкою і своєю пропозицією. Куди саме, до кого звернутися? Будь ласка, оргвідділ комісії з гуманітарних питань Житомирської обласної ради, кабінет 111 обласної ради, це за пам'ятником Корольова, або до мене у Фейсбук Олена Галагуза, латинкою написано. Звертайтесь, я завжди відкрита до комунікації. І я думаю, що разом ми зробимо багато доброго. Коли буде це перше засідання і буде більш-менш зрозуміло, як працювати на мораторії? Я думаю, що найближчим часом, принаймні так планується, ми попередньо зідзвонювалися з нашими колегами-депутатами на наступному тижні, і я обов'язково повідомлю, коли це буде. Буде виноситись на наступну сесію? Ні, це ось зараз буде. Да, тобто засідання комісії з гуманітарних питань ми будемо зараз. І це буде саме протокольне доручення від комісії для того, щоб максимально пришвидшити цей процес, а не забалакати. Зрозуміло, на цьому будемо завершити. Отже, сьогодні ми спілкувалися з Оленою Галагузою, депутаткою Житомирської обласної ради, зокрема, про мораторій. Це була тема дня. З вами був Олександр Рубан. До зустрічі. До побачення.